Рівно за тиждень Новий рік. За цей час потрібно завершити всі приготування, одним з яких є святкове меню. Яку ціну обійдеться новорічний стіл цього року, зараз ми вам і розкажемо. Ходімо на ринок. Ажіотаж на ринках потроху набирає обертів. Громадяни вже скуповуються до новорічних свят. Та під ялинкою на нас чекає ще один невеличкий сюрприз – традиційне подорожчання продуктів. Стрибок цін вже помітили господині. Ви знаєте, я зазвичай дуже люблю, не знаю, сільодка в шубі, чи це правильно звучить. Ну, іде декілька видів салатів ми, як правило, і фрукти. Не підраховували, але догадуємося, що це буде дуже дорого і дуже багато коштів на це піде. Зросли. Однозначно ціни зросли. На що саме? Та на все зросли. На все ціни абсолютно ростуть, як на м'ясні, на ковбаси, на, як і на овочі, фрукти. На все, абсолютно на все йдуть ціни. Можливо, на хліб, і то на хліб навіть. Я замітила, що в деяких цих пішла і на хліб ціна трошечки наверх. Звісно, зростають. Ви що, звісно, зростають. Ну що саме? Чого? На все. На все, навіть нічого відмітити. На все. Очень дорого, дуже. Але на новорічні зазвичай мало хто економить. Хочеться і м'ясного, і овочів, і фруктів. Адже який Новий рік без улюбленого смаколика – мандаринів? Пані Катерина щойно придбала овочів на 150 гривень. 150 гривень. А можна нам показати, що ви вже купили? Що я вже купила? Так, я купила так. Трошки свининки на одвійні, я купила білу цибульку, я беру огірочки, беру помідорчики. Жінка розповідає, що їздять із сім'єю до Європи, і там перед святами навпаки є знижки та різні акції. Бо ж окрім свята, шлунку потрібно купити подарунки. І на продукти, і на речі. Тут взагалі на подаруночки треба було, самі розумієте, і це, звичайно, дуже шкода, тому що ти не можеш ділити. І взагалі хтось може, хтось не може, і дитині треба об'яснити, що ціна дуже висока. І на іграшки, і на подарунки, і на шоколад, і на цукерки. Я беру тепер трішечки таке по мінімуму, щоб ми могли приготувати, але щоб було не занадто забагато в межах розумного, але щоб відчувалося, що є свято. Тож скільки коштуватиме святкування, беріть ручки і калькулятор і підраховуйте. Розпочинаємо з найдорожчого – м'яса. Свинина, телятина обійдуться щонайменше від 115 гривень за кілограм. Ковбаси – у понад 200. Вона дуже вкусна. Смачна. А в яку ціну? 220. За кілограм? Так. Свининка – 120-115 на кості. Телятинка – 150 з кісточкою. А без 180. Що найбільше? Чуть-чуть м'яска, капельку, телята на свининку. Дуже слабо. По 200-300 грам фарша. Перший піст і грошей немає. Курка трохи дешевша. Філе, гомілка та стегно від майже 100, 90 та понад 50 гривень відповідно. Курячі яйця можна придбати по 2 гривні 80 копійок за штуку. Домашні значно дорожчі – по 5 гривень. Молочні продукти – сир 50 гривень, домашнє масло – 160. Літр молока – від 15 гривень. Продавчині кажуть, що це ціни вже підскочили і такими протримуються щонайменше до лютого. Такі вже будуть стандартно на Новий рік, бо вже ціни підняли на 20%, як в державі, так і всі. Ну, тепер так будуть ціни. А підняли за те, що прийшлися ми в Євросоюз, за те підняли. Після Нового року ще, може, місяць буде така ціна, як тепер, а потім вже, як корови всі будуть мати телятка, то й буде спати на молоко, будуть дешевші. Традиційні овочі недорогі. За картоплю, моркву, буряк та цибулю просять кілька десятків гривень. За помідор, огірки, парець та кабачки – не менше 50. Скільки цибуля? 12 гривень кілограм. Капуста – 6. Буряк – 10 гривень кілограм. Квітна капуста, брокколі. Усяде по 70, нас по 60 гривень кіло. 10 гривень дешевше, будь ласка, приходіть. Беруть? Беруть. Помідори 50, 65, огірки 70, кабачок 70, перець 85. А зелень? Зелень 100 грам 12 гривень. Улюблені фрукти – мандарини, апельсини, банани – не менше 30 гривень за кілограм. 40 гривень. Мандарини – 38 гривень за кілограм. Груші. Груші
40. Банани 38-35, апельсини 45, грейпфрут 55, яблочки 20 і 18. На ринку вартість хліба від 11 гривень. Копієчку обійдеться і алкоголь. За вино доведеться викласти від 50 гривень. Ігристи та горілка від сотні гривень. В управлінні статистики кажуть, що індекс інфляції на Закарпатті такий, як і в Україні загалом. Індекс споживчих цін у нашій області за січень-лютий зріс на понад 114%. Найбільше подорожчали фрукти та м'ясо. За цей період зросли ціни найбільше. Це на фрукти, це 32,3%. М'ясо, м'ясопродукти 27,3%. Молоко 20,6%, сир м'який, творог на 16,2%, хліб на 14,9%, масло на 12,7%, яйця на 12,2%. Алкогольні напої і тютюнові вироби за січень-листопад зросли по зрівню з груднем на 19%. Несуттєво, але за даними статистики, ціни на продукти харчування в Закарпатті і в Україні теж відрізняються. Наприклад, яловичина у нас 131,6, по Україні 129,2. Тобто у нас і здорожчання більше, ніж по всій країні прийшло. Свинина 141,5, по Україні 141. Можемо взяти навіть птицю. У нас 131,5, по Україні 128,2. По цибулі у нас 115,7, по Україні 124. По моркві у нас 136,9, по Україні 153,8. Ну, ще можна картоплю казати, це 119 приблизно, у нас 115 по Україні, це приблизно одне і те ж. Але при всьому багатстві меню не варто забувати про найголовніше – своє здоров'я. Лікарі радять не переїдати, їсти в міру своїх можливостей. Адже саме після свят до лікарень надходять пацієнти, як правило, із панкреатитами. Людям, які страждають на серцево-судинні та кишково-шлункові хвороби, варто утриматися від надто жирної їжі та алкоголю. Спортсмени, які активно рухаються, які витрачають велику кількість калорій під час життя свого, життєвого свого ритму, вони з'їдають більше, і їм то треба, вони використовують ці калорії, вони в них згорають. А є люди, які мало рухаються, їм треба вживати низькокалорійну їжу, яка легко засвоюється. І, звісно, таким людям важно, хочеться побажати, щоб вони більше рухалися. Та який би не був святковий стіл, головне, хто поруч. Колектив М-Студіо приєднується до вітань і бажає вам у новому році миру, злагоди та тепла. З прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим!